Загальний обсяг експортно-імпортних операцій склав за 9 місяців поточного року 1 мільярд 65 мільйонів доларів США, що майже на 15% більше, ніж за відповідний період минулого року. Якщо виразити це в загальних процентних співвідношеннях між експортом і імпортом, то картина наступна. Експорт у нас за даний період збільшився на 26%, а імпорт майже на 1% зменшився. За цей період полтавськими митниками перераховано до державного бюджету України 2 мільярди 429 мільйонів гривень.